Ну, немає там нікого, я вам говорю. Там не живуть. Це відомчий будинок Верховної Ради в центрі Києва. Раніше тут жив В'ячеслав Чорновіл. Нині двома поверхами нижче держава дала квартиру Раїсі Богатирьовій. Ми довго намагались взяти у міністра охорони здоров'я інтерв'ю. Врешті прийшли в гості. Проте консьєржка божиться. Не буває тут міністр. Приходить лише помічниця Людмила. Просимо їй зателефонувати. Людмила, це чергова по Панаса Мирного. Тут прийшли журналісти до Раїси Васильівни. Ну, говорять, що вона не може розмовляти з вами, і ніхто нього нікого не за це. Раїса Богатирьова прописана ось за цими дверима. Ми спробуємо зараз постукати, тут є дуже гарний гачачок для сумки. Подзвонимо для початку. Дзвінок не працює. Раїса Васильівна! Ні, тут нікого немає. Нам сказали, що туди не буває. Очевидно, квартира в центрі Києва Раїсу Васильівну не влаштовує. Підемо шукати її далі. Цілком можливо, що просто зараз пані Богатирьова підбирає новий аксесуарчик у своєму улюбленому бутіку «Луї Віттон». Кажуть, Раїса Васильівна частенько навідується до наддорогих сумочок і чомусь обирає для цього робочі години. Раїса Васильівна, а можете вот прокомментировать? Закрываются сейчас больницы. Как вам развлекаться в магазине Louis Vuitton в присутствии вот этих прекрасных продавщиц, да? Разговаривать по телефону, шиковать. Та може, міністерша вже поправила своє здоров'я новою шмоткою та поїхала додому. І не до якоїсь там відомчої квартири. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, нам треба 311 і 312 номери. Ой, я тут не орієнтуюсь. Так, ну, маєте знати, де Богатирьова живе. Так Богатирьова, от дом, он стоїть. Трьохетажний. Трьохетажний? Ага. В село Підгірсі машиною з Києва їхати 20 хвилин. Тут чисте морозне повітря, озеро, ліс. Все для здорового способу життя. Зрозуміло, не нашого, а родини Богатирьових. Цей маєток записаний на чоловіка Богатирьової Ігоря. Проте місцеві мешканці запевняють, живе тут син міністра Олександр. Зараз тут не живе, тут а це Ігор чи Саша? Ігор чи Саша? Ігор Сусід розповідає, Богатирьови мають набагато більше землі, ніж на них оформлено офіційно. Зона, і там, да ні, там метрів 10 з одного боку, і воно безумовно, то там значно більше, ніж участок виходить. Там, якщо не... Маєток, який нас цікавить, розташований на чотирьох ділянках. Він прикрашений новорічними гірляндами та відеокамерами. Тут є центральний будинок, хата для охорони, окремий будинок для різного господарського начиння, госблок, садовий будинок з терасою, тенісний корт та сауна. На четвертій ділянці, кажуть сусіди, Богатирьови будують басейн. Ми знаходимося отут. Так, ось їхні корти, так? Отут іде канал, через канал мостик, отут їх будинок, і потім ви ж їхали, оце, як ви по цій дорозі під'їхали, то з цієї сторони ще одна будівля, там типу басейн, вони будують. Я не говорю о прекрасному дизайні, о том, в каких тонах виконано, які матеріали. Все для того, щоб було уютно, легко, світло і надіжно. Проте всі ці маєтки виглядають жалюгідними халупками у порівнянні з палацом родини Богатирьових у прикиївському селі Плюти. Цей будинок належить синові Раїси Богатирьової Ігорю. Він людина не публічна, хоча, як бачимо, далеко не бідна. А от чи гостинна? Ходімо перевіримо. А ми до Ігоря Богатирьова. Я розумію, але я не маю права вас пускати. А чому? Тому що територія частна, без розрішення, хай право. Палац міністерського сина розташований на острівці посеред озера. Воно ще поки не стало приватною власністю, тож ми із криги знімаємо цей гігантський маєток. І ви самі оціните його величезні розміри. Будинок Богатирьових і в день і в ніч
охороняють. Ось ми бачимо зараз охоронця, який стежить за нами. З цього боку родині відкривається чудовий вид на озеро. Там ми бачимо причал для човнів. Тут парк із, невеличкий парк із сосен. Трошки далі тераса. Ми ще там бачили, там є басейн. Далі теж є маленький причал для човнів. Ось, очевидно, будинок або гостьовий будинок, або будинок для охорони. Там далі центральний будинок. Є ще маленька, здається, банька або щось таке. Там із комина йде дим. Очевидно, хтось таки є вдома. Бути багатим – це, звісно, не злочин. Але як родина міністра збудувала такі гігантські маєтки? За офіційною декларацією, богатирьові не вистачило б навіть на землю під маєтком. Востаннє, 2011 року, вона задекларувала 641 тисячу гривень річного доходу, а її чоловік – 338 тисяч гривень. Можливо, задекларовано не все, і є у родини потічок додаткових доходів. 2006-го невістка Богатирьової Ірина, прописана у квартирі Раїси Васильівни, зареєструвала приватне підприємство «Торгівельний дім «Врємя». Потім «Врємя» і донецька тютюнова компанія «Хамадей» зареєстрували спільний товарний знак – «Ярмарок». Під ним «Хамадей» виготовляє на донецькій шахті «Заперевальна» сигарети, а «Врємя» їх продає. Донецький краєзнавець Євген Ясинов писав матеріал про місцевість біля Заперевальної. Після спілкування з охоронцем шахти Ясинов написав, що на фабриці роблять не просто цигарки. Тут нібито виготовляють дублікати відомих марок – типу «Мальборо» і типу «ЛМ». После этого последовал звонок, меня нашли с этой фабрики и сказали, что это все не так, что я все написал неправильно, надо приехать и поговорить. Чоловіка довго переконували, він помилився і переконали. А от Служба безпеки колись виявилась значно впертішою. Конкретно про «Хамадей» у повідомленні 2009 року не йдеться, але інших тютюнових виробництв у Донецьку немає. Нам теж закортіло купити в «Хамадеї» трохи тютюнової отрути, проте у будні дні телефони фабрики мовчать. Шукаємо ще якихось контактів в інтернеті, одразу ж викидає до десятка мобільних телефонів. В оголошеннях не стільки хамадеївський ярмарок, скільки відомі марки – LM, Chester, Bond, Marlboro. А ви працюєте з «Хамадеєм», правильно? Ну, да. От Prima, Срібна, Прилуки, LM, Winston, Сіні, Chesterfield. От це все є у вас, да? Так, а это все хамадеевское, правильно? Да. Сергей, ну для меня очень важно, вы работаете именно с «Хамадеем» или это какая-то другая компания? Мы работаем с «Хамадеем», но без документов. А почему? Если это документы, то нет. А почему, если не секрет, без документов? Та у сфері інтересів Богатирьових не тільки те, що шкодить здоров'ю, а й те, що мало б його покращувати. Наприклад, син міністра охорони здоров'я був співвласником фірми «Фармстандарт Біолин». Вона виготовляла дитячу вакцину для щеплення. А Богатирьова купувала цю вакцину не для себе, а за державні гроші для програми щеплення. Народний депутат Андрій Сенченко стверджує, від вакцини померло 11 дітей. Все это молочный фермент с Кубой, при этом не сертифицировали уже в антисанитарных условиях, это зафиксировали аппаратные проверки, в антисанитарных условиях все это разводят ампулы, фасоли, и потом все это дело поступает по всей стране. Олександр Богатирьов по документах формально вийшов з керівництва скандальної компанії, але без копійки родина Богатирьових все одно не лишилась. Адже є ще тендери. Фірми Богатирьових, які беруть участь у державних закупівлях, заслуговують окремої уваги. Хоча б тому, що дані про те, що закупали, за якою ціною, хто конкуренти, всупереч усіх законів, не викладені на офіційному сайті закупівель. При цьому суми колосальні. Ігор Богатирьов-молодший є співвласником Харківського заводу енергетичного машинобудування. За останні 5 років завод отримав понад 600 мільйонів державних грошей. Половину з них – на реконструкцію потужностей Придніпровської ТЕС «Дніпроенерго». Документації по закупівлях немає. Їдемо в київський офіс заводу запитати, чому? Проте не щастить.
Тут не те, що документів, тут самого заводу немає. Є тільки охоронниця зі шваброю. Ну, вона хоч телефон директора знає. Треба. А де вони були? Та пан Руднєв числиться керівником зовсім іншої фірми. Офіційно ніяк не пов'язаної з Богатирьовими – «Укренергоінженіринг». Вона теж бере участь у державних закупівлях, виграла вже майже 5 мільйонів. На сімейну скарбничку працює і чоловік Раїси Васильівни – Ігор. Він є співвласником страхової компанії «Раритет». Ця фірма страхувала, зокрема, Київську обласну клінічну лікарню. Хороший стимул працювати біля державного керма до глибокої старості. Тож загальна програма фінансового оздоровлення родини Богатирьових триває. Як завжди, за ваш з нами рахунок.